Захочеш і будеш. В людині затям лежить невідгадана сила. Зрослась небезпека з одважним життям, як із тілом смертельника крила. І легко тобі, хоч і дивишся ниць, аби не спіткнутись ні разу, і нести солодкий тягар таємниць і гостру петарду наказу. Навчишся надать блискавичність думкам і рішенням важкість каміння, піти чи послати, і стать сам на сам своїм невблаганним сумлінням. Холодна очей твоїх синя вода, що бачить гостріше і далі, і навіть любов твоя буде тверда, як бронза, рубін і емалі. Вона не зверне тебе в соняшний сад, де смокви і грона сочисті, ні кроку зі шляху, ні кроку назад, ні хвилі даремне на місці. Далеко в безодні ланцюг поколінь, лик часу, сіріє і гине. Тобі бо самому найвищих горінь дано осягнути вершини. Держава не твориться в будучині, держава будується нині. Це люди на сталь перекуті вогні, це люди як брили камінні. Невтішені власники пенсій і рент, тендітні квітки пансіонів. Хто кров'ю і волею стіпить в цемент безвладний пісок мільйонів. О нація, дужа і вічна, як Бог, не це покоління холопів. Хто злото знеславить твоїх перемог при Корсуні і Конотопі? О нація, що над добро і на зло, над долю і ласку і кару, хто темний не схилить поблідле чоло в сліпучому сяєві базару? Хто мертвий не стане у праведний слід на путі, що славою бита, у громі грядущих огненних побід, що ними ти вкриєш півсвіта?